Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Ріцван». На оригінальній упаковці від компанії «Ріцван» має обов'язково бути зазначений логотип компанії, назва гібриду, в нашому випадку це баклажан «Анатолія», кількість насіння в упаковці, культура. З іншої сторони упаковки обов'язково має бути присутня голограма, кількість насіння в упаковці, зазначено, що дане насіння прецизійне, назва гібриду, партія, в нашому випадку насіння не оброблене, та інформація на іноземній мові від постачальника. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.